Програма «Зупинимо туберкульоз в Україні» наразі працює в більш ніж 10 областях держави. Керівники проекту переконують, у кожній області ситуація з туберкульозом особлива, тому й підходи до лікування хвороби також різні. Проблема з туберкульозом, зокрема, в тому, що не можуть його вилікувати тільки лікарі. Цим мають займатися різні організації, різні структури. Цим мають займатися, про це мають знати всі, насправді. Тому що це не є медична проблема, це соціальна проблема в тому числі. Ми подивимось. Ми спочатку запропонуємо кілька варіантів для людей, але основне – це позиція фтизіатрів, основне – це позиція влади місцевої, громадських організацій і медіа, відповідальних медіа. Конференція зібрала разом усіх, хто так чи інакше має стосунок до хворих туберкульозом. Це й представники Державної пенітенціарної служби, громадських організацій, медичних закладів, соціальних служб і навіть священнослужителів. Обласні фтизіатри наголошують, важливим є безперервний і контрольований нагляд за хворими, які завершили стаціонарне лікування. Покращити ситуацію в нашій області можна по декількох напрямках. В першу чергу це надання покращити профілактичний сектор, це інформаційна кампанія серед населення щодо актуальних питань туберкульозу, як своєчасно виявити, ефективно пролікувати, як дотримуватися правил і що важливо для медицини, це дотримання режиму безперервного лікування. Тільки ліками позбавитися від хвороби неможливо. Потрібна інформаційна робота серед людей, і тут необхідною є сила переконання. Церква для того є, щоб в першу чергу молитися. І, звичайно, за це ми не забуваємо, і молитва за хворих, і це є пріоритетним для церкви. Всі ці інші практичні соціальні інструменти, це вже для нас, звичайно, на другому місці. Плюс до цього, якщо є така можливість в різних фондів якісь листівки інформативні. Важливим є адекватне відношення до груп ризику, кажуть учасники конференції. Серед них і соціально незахищені верстви населення, представники ромської меншини, люди, які перебувають у місцях позбавлення волі або повернулися з них. Серед груп ризику і заробітчани. В плані мігрантів мотивація, тобто зменшення, це відкриття нових робочих місць, тобто лишати людей тут. Крім того, через профілактичну, через роботу говорити із їхніми сім'ями, коли мігранти приїжджають додому, теж мотивувати їх на те, щоб вони проходили це медичне обстеження. Результати обговорення під час конференції стануть основою пропозицій донорським організаціям, що будуть реалізовувати гуманітарні проекти в Україні вже наступного року.